Доброго ранку усім, хто щойно приєднався. В ефірі новини. Працівники швидкої допомоги цієї доби 465 разів виїжджали на виклики по області. У Тернополі медики викликали 168 разів, в основному через біль у серці, тиск або високу температуру. Про це нам повідомив старший лікар зміни швидкої допомоги Ігор Пухальський. За його словами, ця ніч була відносно спокійною, травмованих не було. За ніч по місту госпіталізували 8 осіб. Також цієї доби на Тернопільщині трапилось дві пожежі – у селі Вишнівчик і селі Підгайчики Теребовлянського району. У двох випадках горіли сухі дерева, пожежі рятувальники ліквідували, жертв немає. Про це нам повідомив черговий оператор обласного управління з питань цивільного захисту населення Євген Іськів. За його словами, працівники пожежно-рятувальної служби також виявили два вибухонебезпечних предмети. У селі Зарваниця Теребовлянського району – один артилерійський снаряд і у Чорткові – одну авіабомбу. Вибухівки вилучили і передали працівникам піротехнічної групи. Сьогодні упродовж дня вони їх знешкодять, каже Євген Іськів. Сьогодні у Тернополі стартує «Бібліофест». Триватиме захід три дні. За цей час у бібліотеках обласного центру відбудуться презентації книг, зокрема Ірини Мацько та Валентини Семеняк. Також організують зустріч з тернопільським актором Олегом Германом, розповіла співорганізатор фестивалю Світлана Козелко. За її словами, під час фестивалю проведуть різні майстер-класи для дорослих та дітей. На бібліофесті презентують 12 артбуків про жителів нашої області. Відвідувачі фестивалю матимуть знижку у тернопільських закладах, зазначила Світлана Козелко. Зараз дівчатка вирішили зробити екобібліотеку. Смакуй життя в зеленому стилі. Тобто використати великі вітражні вікна для реклами. Тут же ми можемо такі зробити вивіски хадмеївські. І ми можемо показати, які є книги у бібліотеках, наскільки вони цікаві. Будуть цікаві локації. Якщо дасть Бог погоди, то будуть на вулиці. Це буде варіння натурального мила. До нас спеціально їде зі Львова Анна Болдіна, яка буде показувати майстер-клас. В нас буде майстер-клас по флористиці, дуже цікавий, осінній. В нас буде майстер-клас по розмалюванню хної. Також сьогодні о 17-й годині у Центральній міській бібліотеці відбудеться нагородження учасників конкурсу «Тернослов». Зазначу, літературно-мистецький конкурс стартував у Тернополі 24 липня до 15 вересня. Тривав прийом робіт учасників від 5 до 17 років. Участь взяли 57 конкурсантів. Роботи надіслали у номінаціях «Комікс», «Проза», «Поезія», «Сценарій», «Ідея», «Живопис» і «Графіка», повідомила тернопільська каскарка та співорганізатор конкурсу Ірина Мацько. І на завершення про погоду. Сьогодні на Тернопільщині буде сонячно, без опадів. Вітер північно-західний 5-7 метрів за секунду. Температура повітря впродовж дня коливатиметься від 10 до 12 градусів вище нуля. Про це нам повідомила синоптик обласного гідрометцентру Оксана Озимків. За її словами, до кінця тижня позначки термометрів дещо підвищаться і покажуть 17-20 градусів з позначкою «плюс». І на цьому у мене все. Наступне інформаційне оновлення дивіться о 8:30. Дочекайтеся.